Нажимай. Нажимай. Нижнє селище, що на Хущині, на щиток найпотужніший осередок розвитку кіноіндустрії та майданчик знавчань акторської майстерності. Власне, тому село і стало місцем локації першого відеокемпу у краї. Дві команди однодумців об'єднали зусилля, а також схід і захід країни та провели унікальний табір для дітей. Ми спочатку назвали його кінолагерь. От, насправді, це було таке пространство, де ми зібрали дітей із Луганської, Донецької області, які живуть по обі сторони лінії розграничення, і місцевих дітей, і в течение там 6 днів вчилися знімати відео, монтувати, вчилися акторському мистецтву. Вот. І по итогу учасники создали свої відеороботи, свої відеовисказування на різні теми. Кіно це розполагає до якихось інших правил, а відеоблог він є більш вільним, тобто те, що діти відчувають, те, що вони хочуть, вони можуть там подати і в своїй якійсь формі. Це більше відеоблог, він більше схожий до документального такого кіно. Проект називається «Відеокемп», і ідея була в тому, щоб діти, молодь могли через оці відео свої роботи доторкатись до того, що їм важливо, в принципі. Відтак, близько 30 учасників та, власне, організатори взялися за непросту справу – вдосконалення навичок у сучасній роботі з відео та, по суті, об'єднання країни дружбою молоді. У нас була команда із 4 фасилітаторів. Собственно, от наша команда це і робила. Команда «Шарго Ріго» і команда організації «Тумблер». Тобто наш фокус в основному – це на зону конфлікту. Вот, і ми працюємо з дітьми там і з місцевими волонтерами. Вот. А в цей раз ми вирішили об'єднати сили вместе з нашими друзями з «Шарго Ріго» і, собственно, організувати такий лагерь. Як я до цього прийшов, тому що якби… Ми тут в Шарго Ріго, в принципі, займаємося такими активностями. І так як я там трошечки працюю з кіно, знаю, можу пояснити, що таке кадр і як його поставити, то в принципі це була така моя функція. Це саме правильність там кадру, ракурси. Зрештою, такі знання кожному знадобляться в житті, незалежно від сфери діяльності у майбутньому, каже Слава Кошан. Учнівська молодь з цим погоджується. Табір для мене був цікавий, я багато чого взяла для себе корисного, багато чого дізналася, було весело, класно, все пройшло добре, багато з ким подружилися в таборі. Я багато чого дізналася, як робити зйомки, як робити фото, і весело було виконувати завдання, хоч вони були і досить важкі. Мені дуже сподобалося, я цей табір, мабуть, ніколи не забуду. Я вже буду знати, які правила, як треба ракурс підбирати, який має бути фон, як все правильно має бути. І вже не буду дотримуватися таких помилок, як я виконувала. Результатом кемпової зустрічі стали і відеоролики, виготовлені власноруч, а також фото на згадку революційної відеоподії. Наразі на черзі нові ідеї, вже на нові спільні проекти.